Продовжуємо наші лекції по проектуванню, реалізації і експлуатації криптосистем. Тема сьогоднішньої лекції – це криптографічні системи захисту електронного документу обігу. Розглянемо 5 питань. Перше. Класифікація та особливості системи електронного документу обігу як об'єкту захисту. Друге. Криптографічний захист універсальних форматів даних, захист таких розповсюджених форматів, як HTML, XML документів. Третє. Захист MoReg документів. Одного часу MoReg це був дуже розповсюджений стандарт опису системи електронних документів і вимог до системи електронних документів і форматів даних електронних документів. Ну і захист таких даних, як форматів дуже розповсюджених на сьогодні, як PDF, RTF документів, а також формати криптографічних перетворень згідно наказу адміністрації DCCZZE України від 18.12.2012 номер 739. Це ми розглянемо для того, щоб знати, як в Україні регламентуються ці питання захисту. Для того, щоб розглянути питання лекції, нам необхідно з вами оцінити систему електронного документу обігу як об'єкт захисту, щоб з'ясувати, які функції потрібно реалізувати з точки зору захисту, потенційність, цілісність, нотаріальні функції. По-друге, які системи взагалі електронних документів існують для того, щоб з'ясувати, які ж основні функції SET бувають, і які саме на сьогодні розповсюджені системи електронного документу обігу, які перебувають у використанні. Отож, базовими компонентами будь-якої системи електронного документу обігу є це структури і шаблони документів, тобто як документ бачиться в системі, як він представляється в системі і для користувача. Друге, це які операції над документами можна виконувати. Третє, це маршрутні карти документів. А також, які існують механізми збереження документів. Отож, якщо розглянути з цього боку систему електронних документів, то, по-перше, зрозуміло, що необхідно реалізувати такі функції система захисту інформації як конфіденційність, цілісність та доступність, а також дві специфічні функції. Це функція нотаріальна, тобто якщо особливо в системах юридично значимого документу обігу, та архівування документів. По-друге, необхідність роботи, підтримки роботи з досить різноманітними форматами збереження даних. Це може бути електронні документи з мультимедійною інформацією, твердими копіями інформації і з різними інформаційними сховищами та базами даних. Ну і третє – це відповідність тієї нормативної бази, яка застосовується в даному випадку. Ну, в даному випадку то є закон України вже не про електронний документообіг, а про про електронний документообіг, вибачте, і не про електронний цифровий підпис, а про електронні довірчі послуги. Но поки що
ще рік, до 7 листопада 2018 року, ми користуємось законом про електронні цифровий підпис, тому що в повну міру вступає в силу закон про електронні довірчі послуги, який прийнятий так давно Верховною Радою, тільки з 7 листопада 2018 року. Тому ми з вами будемо розглядати і так, і цей закон, і новий закон. Нам потрібно з вами з'ясувати очі. От хто мені скаже, Outlook – це система роботи з електронними документами. Чи це не система роботи з електронними документами? Як на ваш розсуд? Outlook і сервер? Поштовий сервер Outlook? Ну, Outlook як система. Давайте не казати, що це поштовий сервер. Це автоматизація роботи з документами теж, так? От це ЕДО чи не ЕДО? І чому це не ЕДО? Ні. По-перше, так. Відповідь правильна. Чому це не ЕДО? Ну, вона не нічого не робить для захисту цілісності. Конфіденційність продовження. Сумнівно. Чому? Тому що є бібліотеки шифрування, так, які можна застосувати для захисту електронних листів. Тобто, якщо розглядати її, да, як система електронних листів з вкладеннями, то що? Чого не вистачає? Відповідності на мотивній базі? Ні. Чого не вистачає? Архівування є. Нотаріювання. Архівування, ну, теж можна побудувати. Чого нема принципово? Нема принципово чого? Контролю за виконанням документів. Тобто є принципово є можливість налаштування за допомогою елементів календаря, так? Якихось зустрічей, прив'язки документів до зустрічі, таке інше, але вбудованої системи управління проходженням документу, так? Її нема. Тобто їх будує сам користувач. Так? Ну, наприклад, якщо документ, наш електронний документ повинен потрапляти, мати якийсь маршрут проходжити, так? Тобто пишеться, так? Тому-то, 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 так? Або якісь контрольні картки, або ще до такої вбудованої системи не буде. Але дуже часто Microsoft Outlook в багатьох організаціях використовується сам як система електронного документообігу. Але такої системи воно не є. Не є. Які ще системи електронного документообігу ви знаєте? Якщо вас питати, от в Україні, якими користувались, бачили? Електронний документообіг? Так. Да. А коли подається вам додаткова декларація ДФС? Це... Ну, це не документообіг. Дивіться, потрібно розрізняти системи електронного документу обігу і системи, які призначені для автоматизації виконання взаємовідносин з владою, які в цілому називається проєкт електронного урядування. Тобто є декілька стадій електронних урядувань. Україна знаходиться на стадії переходу від другої до третьої. Чому? Тому що перша стадія електронного урядування, що до висвітлення інформації про діяльність державних установ в автоматизованих системах, да, доступних публічно, ну, в інтернет. Да. Оскільки у нас у кожного вже державного органу є свій сайт, да, свій навіть портал, да, то це що є? Перша стадія електронного урядування. Тобто громадяни інформовані про діяльність державної установи. Перше. Друге.
Коли з'являється що? Коли з'являється обратний зв'язок, то, що ви кажете, це обратний зв'язок між державою та громадянином. І цей зворотній зв'язок, він, як правило, односторонній. Тобто громадянин шле да, щось, ну, отримує відповіді він рідше. Да? Але у нас вже є і прямий зв'язок, і зворотній зв'язок. Так? Тобто ви можете подати електронну декларацію, ви можете за допомогою порталів залишати скарги, розглядаються будуть ваші скарги, таке інше. Але для цього що потрібно впровадити, що у нас в державі ще тільки впроваджується? Ідентифікацію. По-перше, до ЕЦП однозначно ідентифікацію клієнта. Тому що на сьогодні ця проблема ще, вона вирішується, але вона не вирішена однозначно в Україні. Да? Тобто кожен громадянин України повинен мати унікальний ідентифікатор, за яким він представляється в органах державної влади. Як ви вважаєте, є такий унікальний ідентифікатор на сьогодні чи нема? Ні. Немає. Можна займатися номером податкового. Це ще дуже. Можна мати декілька паспортів, да? Можна. Ну, принципово, да? Я не кажу, що можна, да? Кажу, що є випадки, коли мається декілька паспортів, це той унікальним ідентифікатором. Ну, наприклад, ви втратили паспорт, так? Він, так сказати, помічується як недійсний, але він за вами, так сказати, тягнеться, да? Якщо втрачали паспорти. Друге, ІНН ви можете. Індивідуальний код платника податків, да, ви можете відмовитись від нього, але є вже рішення, певні рішення, зокрема, що вам буде присвоюватись міграційною службою унікальне найменування по закону при народженні, а тих, хто вже народжений, їх теж перерахують. І оце буде дійсно унікальний номер кожного громадянина України. Я вважаю, що дуже пощастить, кому там отримає 13-13-13-13, або 6-6-6-6-6-6, або 7-7-7-7. Продав номеру. Так, я говорю, з продажею номеру і таке інше. Так от, зараз це вирішується за рахунок інших систем ідентифікації, наприклад, ви знаєте такі системи, як BankID, так? Тобто ідентифікація вас як через ваше володіння і певним рахунком в банку, да? Ваші персональні дані є у банку. Mobile ID, да? Прив'язка і чи використання вашого мобільного пристрою як ідентифікатор і таке інше. Так це друге. Стадія, да? Для її повної реалізації потрібна однозначна ідентифікація. А є ще третя стадія, яка, здається, в світі є тільки в Швеції. Це електронне голосування. Естонія. Естонія, може бути, ще й Естонія. Не готова. Вона ж дуже шанс. Не готова сказати, але в Швеції точно я, в Естонії не готова сказати. Так от, електронне голосування, так? Тобто, коли держава предоставляє право участі у виборах всіх органів державної влади дистанційно. Ну, до цього у нас ще досить далеко. Досить далеко. Так от, то, що ви кажете, це не СЕП, це не система електронного документу. Це взаємовідносини з державою, да. І в рамках проєкту електронного система середньої Верховної Ради проходження. Так, оце да, оце да. От там є така, да. А які системи відомі вам от, програмні продукти для створення таких сетів? 1С, ні? 1С, так, це приклад, але це специфічна система. Да, 1С є така, да. Але зараз 1С
деяким суб'єктивним причинам буде в Україні ну, досить швидко зменшувати своє використання. І замість неї приходить хто? Oracle. SAP. Oracle – це більше не система документообігу, це більше бази даних. А от SAP, германська система SAP, да, виробник, це дуже потужна система автоматизації якраз електронного документу обігу, побудована на принципах, на засадах тонкого клієнта, веб-доступу таке інше. Ще які приклади ви знаєте? Lotus така система. Lotus Domino, не чули. Живий. Чули, так? Живий. Живий, чому ж не? Lotus Domino, SAP. А ще от в Україні яка система? Система Мегаполіс. Є така система Аскод, яка дуже широко застосовується в органах державної влади. Ну, тобто, зрозуміло, які системи. Так от, всіх можна покласифікувати по таким принципах. Це сет, що орієнтований на бізнес-процеси. Там наводився приклад 1С або приклад SAP. Або приклад SAP. Далі, корпоративний сет. Да? Якщо казати про Oracle, да, то ну, потрібно казати про Oracle Context, а не SAP Oracle. Да? Це Lotus. Це сет керуванням змістами документів. Це сет управління інформацією, сет управління зображеннями або образами. Окремий вид сет – це сет управліннями потоками робіт. Да? Сет управління корпоративними електронними записами або архівні сети. І сет управління виводом, інформації на зовнішній, От така класифікація у нас є систем електронних документів обігу. І взагалі-то кажучи, до кожної системи потрібно застосовувати свій підхід. Ну, наприклад, якщо це система управління або автоматизації, архівної справи або автоматизації діловодства, так? Діло виробництва, то там є специфічні такі властивості, які притаманні саме цим системам, саме цим профільним системам. Ну, наприклад, якщо це система автоматизації діло виробництва, да, то там є контрольні картки, да, от, там є, вона орієнтована на збереження документів, на облік документів. А якщо це система облікована на управління інформацією, то вона повинна бути орієнтована на швидкий пошук інформації. От перший такий клас систем, він часто використовується як системи веб-доступу, і тому ми розглянемо як захист системи HTML і XML документів. Особливості застосування до них криптографічних механізмів захисту інформації. Ну, які особливості існують? Ну, по-перше, якщо це XML-мова, та, навіть і теж і XML, XML-мова, навіть якщо і HTML, це необхідність приведення до, особливо в XML, до якогось еталону, до якогось універсального, тому що XML може мати декілька форматів. Тобто необхідність приведення канонічному виду та фіксація методу канонізації. Друге. Це визначення методів алгоритму кешування і наявність режимів захисту службових окремо даних і тільки
тих даних, яка зберігається в документі. До речі, якщо ми кажемо про XML-документи, то одного з атрибутів XML-документів, а саме методу захисту, може зберігатися це саме в XML-форматі документів. Ну от, що таке канонізація? Перше, це переведення схеми кодування до UTF-8, заміна всіх розривів строк, нормалізація значення атрибутів за рекомендацією W3C XML. Тобто це, ви бачите, спеціалізоване форматування. Форматування і ті речі, які зв'язані з декларацією простору іменування. Тобто приведення атрибутів декларації в лексикографічний порядок, декларація простору імен і таке інше. Тобто це, що стосується захисту XML-документів. Більш того, може створювати спеціалізована захищені формати XML для застосування саме в електронних документах, в системах електронного документообігу, для того, щоб не гаяти, так сказати, пам'ять часу на їх перетворення. Наступне, дуже цікавий формат документів, який вимагає окремого розгляду, це MOREC документів. MOREC документів, формат отримав назву від Model Requirements, типові вимоги до управління електронними документами. При цьому офіційний документ чи рекорд – це документ, який створений або отриманий окремим фізлицем чи юрлицем в процесі своєї діяльності і який зберігається цим лицем або організацією. Він, цей електронний офіційний документ, може складатися від одного чи більше, з одного чи більше електронних ідентифікаційних документів. Це може бути будь-які документи будь-якого формату. Це може бути текстовий документ електронної пошти, електронні таблиці і таке інше. Зображення і так і далі. Він стає, отут увага, тут дуже-дуже важливе питання, тому що система захисту застосовується саме до цих атрибутів. Він стає офіційним тільки тоді, коли він отримує реєстрацію в цій системі. І коли він отримує реєстрацію в системі, він отримує і класифікатор. Тобто йому присвоюється унікальний номер. І захист цього документу здійснюється із урахуванням цього унікального номера. Електронні офіційні документи об'єднуються в електронні діла і тома, які подібні папкам документів, наприклад, операційної системи Windows. Специфікації документів стосуються тільки функціональних вимог щодо управління цими документами, папками і ні в якому разі не специфікують, як ці функції повинні бути виконані. Тому тут у розробника досить широкі можливості по вибору механізмів захисту. Які вимоги встановлюють до захисту MOREC документів? Це контроль доступу, аудит дій, цілісність. При цьому вказується, що можна використовувати електронний цифровий підпис, і конфіденційність.
Наголошую тут, що до МОРЕК документів застосовується саме вимога електронно-цифрового підпису, який забезпечує і автентичність документа, і його цілісність. Дуже часто плутають поняття електронного підпису документу і електронного цифрового підпису. Різниця колосальна в цим. Як правило, електронний підпис відображає тільки визначені вимоги до автентифікації абонента. Більш нічого. Або користувача документа, або лиця, який бере участь в транзакції. Більш нічого. Ніякого відношення до цілісності документа електронний підпис не має. Наприклад, банки в якості електронного підпису називають або підпис на планшеті, або OTP-пароль. Це взагалі методи автентифікації. Про надійність їх можна казати різне, але це методи автентифікації того, хто здійснює транзакцію. Йдемо далі. Самий цікавий, на мій погляд, питання, саме цікаве питання сьогоднішньої лекції – це захист PDF-документів. Да? Ну і ви знаєте, що з захистом PDF-документів дуже часто зв'язані практично детективні історії, тому що PDF-документи отримали дуже широке розповсюдження в мережах інтернет, і є навіть історії про російських, українських хакерів, які зламували систему захисту, да, Дмитрій Скляр, в нього є і навіть книга, яку я вам рекомендую ознайомитись, з якою, де одним з питань підіймається злам захисту PDF-документів. Що потрібно знати при застосуванні до PDF-документів, документа криптографічних механізмів, і що потрібно знати, коли ви будете аналізувати стійкість документів від атак несанкціонованого копіювання, просмотру, модифікації і таке інше. По-перше, що PDF-документ створювався як сканований аналог паперового документа. Оце дуже важливо. І тому він має дуже специфічний такий вигляд. Вже потім з'явились документи PDF, які не мають паперового аналогу. Да? Тобто є два типи PDF принципово. Тобто ті, взагалі, для чого він створювався, де тіло представляється картинкою, да? Тобто сканованим листем поліграфічної продукції, а є ті, які вже створені чисто електронним способом. Тому структура PDF-документа, вона так і створювалась. Є заголовок, є тіло документів, і таблиця зсилок. І головне, що дуже цікаво, хвост документу. Третє. Що таке тіло? Це послідовність об'єктів, які ідентифікуються двома числами: номером і номером покоління. Внутрішні об'єкти складаються від потоку даних і словаря потоку. Словарь описує атрибути, з'ясовуючи, що це таке, графічне зображення, текст, шрифти, чи вони є зашифрованими, і якщо зашифрованими, то за яким алгоритмом. Тобто, дивіться, організація формату PDF-документів як книги. Кожна сторінка може бути окремою. Оце повинно теж розумітися. Да? Вона може бути графічною картинкою, отсканованою, да? Зі своїм словарем. Потім інший об'єкт – це текст, електронна таблиця і таке інше. Тобто
електронний документ PDF може бути дуже неоднорідним. Таблиця цих от посилань, вона зв'язує номера об'єктів з їх позицією в файлі. І вона будь-коли зберігається в незашифрованому вигляді. Ну дійсно, якщо б ми її зашифровували, так, що був би як порушення в файловій системі таблиці, наприклад, посилань, і був не нерозберіхано. Які види захисту PDF-документів існують? Це заборона друку, заборона редактування, заборона копіювання, заборона на витяг окремих сторінок, заборона на компоновку, заборона на відкриття і заборона редактування правил. Тобто, ви бачите, для того, щоб розуміти, звідки ці, знов таки, види захисту, потрібно згадати, що це просто книга. Окрема сторінка може містити що завгодно. Кожен документ має два незалежних пароля режиму доступу. Це пароль власника і пароль користувача. User-пароль і owner-пароль. Ви бачите тут структуру хвоста, який має дуже велике значення, тому що він зберігає посилання на об'єкт словаря, шифрування, і хеш обох паролів, тобто паролі, ну, дійсно, в файлі не зберігаються. Більш того, в останніх версіях ці хеші, ну, застосовується солений хеш для того, щоб не було можливості проводити атаки зламу по відомим хеш-кодам. І поле заборон, які дійсно і визначаються всі ці режими доступу. Ну, практично оцей трейлер, бачите, і визначає всі параметри тих криптографічних механізмів захисту, які застосовуються до PDF-документу. До документу. Як відбувається забезпечення, як відбувається генерація ключів? Ну, ви бачите тут на слайді, як відбувається повна генерація ключів. Зауважу лише одне, що, ну, дійсно, вона залежить від версії алгоритму, але перше, відбувається і застосовується селений хеш, по-перше. По-друге, для генерації ключів використовується стандартний підхід з використанням хеш-функцій. І по-третє, цей процес повторюється до 50 разів за допомогою алгоритмів MD5 в старих версіях, SSH в нових версіях, що практично унеможливлює застосування різних атак, пов'язаних з дифференціальними атаками на геш-функцію. Для шифрування використовується або RC4, ну практично він вже не застосовується, або алгоритм AES в режимі зцеплення блоків. Ну, на цьому слайді приведено від версії в версії зміни, які відбувались з алгоритмами шифрування. Практично, дивіться, від 40
бітів шифрування ми вже дійшли до IS-256, от, і застосування SSH-256. Тобто практично зараз захист PDF-документів є досить непоганим. Непоганим для своєї версії. На цьому ми завершуємо розгляд системи електронного документу обігу. Дякую за увагу, за питання. А в PDF-документі як можна реалізувати заборону вуличної сторінки одної? Оскільки у нас є ідентифікація на рівні сторінок, ви можете на рівні трейлера казати, що у вас шифрується тільки такий-то об'єкт. Все. Не повністю тіло. Повністю тіло шифрується в двох випадках. Заборона виводу на друк і заборона копіювання. А його можна заборонити надрукувати? Так. А, ну, воно ж все одно рендериться. Ну, тобто... ні, рендериться, воно може і не рендериться. Якщо... Важливо? Ні. З екрану? З екрану можна. Дійсно. Якщо дозволений цей перегляд, то... Ну, це буде просто не точна копія виходить. А? Ну, не точна копія, якщо зараз заборонено на друк стоїть. Ну, так. Там може бути така іти, знаєте, це заборонена копія, ну, водяний знак. Я хочу, щоб ви зрозуміли, що там йде дуже масштабований розгляд, як захист розглядається PDF-документу, як захист кожної окремої сторінки книги. Да? У вас одна сторінка книги може бути заретушована, да, повністю, да? Інша відкриті. От тут таке саме. Все, дякую за увагу і до зустрічі.